Україні ми побажали сили, економічної стійкості, свідомості, лідерства. Всього найкращого, можна сказати. Я Україні бажаю процвітання, ніколи більше не знати, що хто такі зрадники, і світлого майбутнього, різноманітного, як Веселка. Я також бажаю, щоб ми процвітали, щоб і економіка в нас потроху стабілізувалася з часом, ну і щоб такі учні, як і ми, старалися і працювали на благо нашої держави. Я би побажала багато щастя і добра, щоб вона була щаслива. Я побажала їй бути сильною, вірити в себе. І я надіюся, що один день ми станемо набагато сильніші, ніж зараз. І надіюся, що у нас буде все добре. Ми будемо щасливі. Процвітання, великих можливостей. Розвиток. Щоб в країні було все гаразд і щоб війни не було. В нашій країні миру, спокою, мирного неба. Щоб наші люди нарешті були щасливими, спокійними. Спокійно могли спати, щоб на сході був, не знаю, перемир'я. Щоб був мир, не було війни. Щоб вона поскорі прекратилась. Все надає вже. Щоб був мир в Україні, хочеться, щоб був дуже сильний. Ну, щоб всі були здорові. Я б побажала самовдосконалення нашій державі і побільше розвитку. Справжньої незалежності. Бо бажала, щоб ми жили краще, щоб все у нас було, то що ми мріємо про це і щоб це було. Я бажаю Україні цвітання, славу і миру. Любові, злагоди, добра, щоб всі об'єдналися, швидше закінчилась війна і все в нас було добре і було колись. Україна найкраща, ми її дуже любимо. З днем народження тебе, Україна! З днем незалежності, Україна!